Майже 400 мільйонів гривень отримали медзаклади Дніпропетровщини за квітень. Надходження в рамках програми медичних гарантій отримали близько 150 лікарень області. Міська клінічна лікарня номер 4 Дніпропетровської облради та Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова увійшли у трійку медзакладів, які отримали найбільші суми нарахувань за контрактом з НСЗУ. Про результати та діяльність служби під час онлайн-брифінгу розповіла очільниця НСЗУ Оксана Мовчан. Яка є основна функція Національної служби здоров'я? Ми тримаємо в фокусі головний принцип. Принцип цієї трансформації, ради чого ми почали цю велику справу. Принцип, що ми сплачуємо, громадяни, які сплачують податки, ми сплачуємо за результат. Під час брифінгу також розповіли, з 1 квітня пацієнт вільно обирає лікарню та лікаря не лише на первинці, а й для спеціалізованої допомоги. Реєстрація та форма власності закладу не впливають на вибір пацієнта. Головною умовою є контракт лікарні з НСЗУ. Згідно з таким договором, у Дніпропетровській області 6 приватних медзакладів отримали майже 2,5 мільйони гривень протягом минулого місяця. Важливою умовою такого фінансування є електронна звітність для того, щоб кожна надана послуга або консультація достовірно фіксувала в електронній системі охорони здоров'я. До речі, міська клінічна лікарня номер 4 Дніпропетровської міськради отримала у квітні від НСЗУ 32, майже 33 мільйона гривень. Це найбільший аванс серед усіх майже 1600 спеціалізованих закладів охорони здоров'я. Бюджет програми медгарантій складає 72 мільярди гривень. Близько тисячі закладів охорони здоров'я матимуть фінансування від НСЗУ у 2020 році. А Дніпропетровська область – лідер за кількістю законтрактованих закладів. Їх в нашому регіоні 147, а місто Дніпро на третьому місці серед міст України за розміром виплат – більше 200 мільйонів гривень.